Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. 31 грудня, другого року повномасштабної війни, нашого опору. Напередодні я підписав кілька указів. Указів про шану для наших воїнів, про нашу їм вдячність, і хочу про них сказати сьогодні. Майже 700 воїнів, армія, повітряні сили, ВМС, ГУР, 5 героїв України, 4 з них саме розвідники. Воїни головного управління розвідки, ті, про чию героїчну роботу зараз ще не можна розповідати, але яким ми усі маємо подякувати. Наші герої, ще одна золота зірка Героя України, воїну Збройних сил, молодшому сержанту Ігорю Тимощуку, я йому особисто вручив нагороду під час поїздки в Авдіївку. Це дуже міцний хлопець, сильний командир, один із тих, хто дійсно надихає. Ще 4 воїни відзначені зараз хрестами бойових заслуг. Солдат Олег Дуженький зі 130-го окремого розвідбату. Солдат Микита Каляєв зі 115-ї окремої механізованої бригади корпусу резерву наших сухопутних військ. Капітан Богдан Мазуренко із 35-ї окремої бригади морської піхоти та майор Роман Стрижобик. 47-ма окрема механізована бригада. Дякую, хлопці, вам кожному. І за такими нагородами, назви, які говорять самі за себе, і хоробрість, яка тим красномовніше, чим менше слів додаєш до неї, Роботине, Запорізька область, передмістя Горлівки, Донецька область, Херсонщина, Лівобережжя, Дніпра, Красногорівка і Степове, Донецька область. Усі з цих майже 700 воїнів, відзначених зараз, а також медики, які теж відзначені, які ми усі вдячні за порятунок наших військових. Усі вони проявили себе на передовій, в бойових бригадах, у захисті наших людей і всієї України. І 31 грудня, і 1 січня, і в кожен день святковий, і в кожен день буденний нашу Україну оберігають такі люди, такі українці і українки. Сила і гордість нашого народу. Я хочу особливо подякувати усім, хто в бою, на бойових постах, на бойових завданнях зараз. Усім, хто на фронті, хто захищає наше українське небо. І зараз, у цей день, Кропивницький і область, на жаль, знов сьогодні російські удари. І хлопці захищатимуть наше небо і цієї ночі, і завтра. Усім, хто лікує наших воїнів, хто на чергуванні зараз в ДСНС України, в місцевих органах влади, і усім, хто і Новий рік використовує, щоб закрити черговий збір для хлопців на передовій. Дякую кожному, хто працює і працюватиме на наших оборонних підприємствах без вихідних. І усім, хто вже завтра, 1 січня, не втрачаючи часу, продовжить комунікацію з партнерами України, аби наступного року у нашої держави було якнайбільше сил і засобів, щоб боротись проти російського зла. Дякую вам усім. Слава Україні!